Преса у кримських татар виникла відносно пізно, тому що якщо порівнювати з пресою європейських народів або українського народу, це вже кінець 19 століття. Перша газета, відома газета, яка була створена в Криму, в місті Бахчисарай, це газета «Терджеман-перекладач», і її відомий видавець, засновник, людина, яка була на чолі цього питання, це Ісмаїл Гаспрінський. Гаспрінський зміг зробити так, що його газета виходила протягом 35 років, починаючи з 1883 і до 1918 року. Причому 4 роки вже газета виходила після смерті Гаспрінського. На цей момент відкривати газети було не так просто. Була 4-та газета в Російській імперії у тюркських народів, тому що одна була в Середній Азії, 2 було на Кавказі, і от 4-та виходить у кримських татар. Але за впливовістю, за популярністю, за терміном виходу, це, звісно, була перша така от вагома, впливова, популярна газета. 10 квітня 1883 року газета виходить. Це була газета дійсно така зразок, тому що її географія була від Балкан до Японії. Її читали і в Середній Азії, і в Туреччині. Тираж газети складав 10 тисяч примірників. Це дуже такий гарний показник. Навіть зараз, в наші часи, це дуже гарний показник. З 1883 по 1903 рік газета виходила 1 раз на тиждень, з 903 по 912 двічі або тричі на тиждень, а після 912 вже виходила в щоденному режимі. Зміст газети «Терджеман», він багатогранний, і кожна людина, яка щось хоче там знайти, вона обов'язково знайде. Вартість 10 копійок, це просто смішні гроші були. І кожна людина, кожна родина мала можливість придбати цю газету. Окрім того, газета розповсюджувалась безкоштовно. Ось ці кав'ярні, бібліотеки, місця, де люди збиралися, газету надавали безкоштовно. Це була ідея Гаспрінського зробити все для того, щоб газету знали, щоб її читали. Це була некомерційна газета, яку друкували з метою отримання прибутку. Хоча в газеті «Терджеман» майже з перших номерів почала з'являтися реклама. Дивіться. «Терджеман» стала основою не просто для надання інформації поточної, основа для діяльності просвітницької і основа для розповсюдження ідей Гаспрінського в плані просвітництва і підвищення освітнього рівня кримських татар.